Урок мужності провели для тернопільських гімназистів правоохоронці. Подробиці у відеоматеріалі. Особливим став перший урок у новому навчальному році для учнів 5 класу Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Навчання діти розпочали в музеї обласного управління внутрішніх справ, а провели його тернопільські правоохоронці, учасники антитерористичної операції. Враховуючи те, що це вже досить дорослі діти, це 9 клас, це ті діти, які пізніше стануть, дай Боже, елітою нації, які будуть вирішувати ті всі політичні проблеми, які є зараз і які ще будуть, можливо, то потрібно, щоб вони з життям вже стикалися зараз. Працівники міліції провели для дітей екскурсію музеєм, де школярі дізналися історію правоохоронного відомства краю, показали юним відвідувачам озброєння бійців, демонстрували у дії зброю, якою користуються працівники міліції. Не забули міліціонери під час зустрічі нагадати гімназистам про правила безпечної поведінки та застерегли неповнолітніх про небезпечні знахідки. Може, вони підчеркнули собі якийсь урок для свого життя, ще раз нагадали за вибухонебезпечні предмети, за зброю, щоб не користуватися нею. Найбільше дітей зацікавили розповіді про воєнні будні в зоні АТО, про які розповідали працівники міліції. Звичайно, було дуже цікаво послухати про людей, які воюють в зоні АТО, які там були, які знають, що там відбувається насправді, адже ми чуємо багато інформації з джерел інтернету, телевізора тощо. Школярі уважно слухали, які завдання виконують міліціонери під час служби та які небезпечні моменти доводилося переживати бійцям під час захисту східних кордонів держави. Діти задавали багато питань. Не дивлячись на свій юний вік, хлопці вже багато знають про події на Сході. Вони всіляко підтримують наших бійців. Не раз долучалися до волонтерської допомоги, передавали на Схід малюнки і обереги. Нас всі свідомі, вони розуміють, що потрібно захищати державу, бо потім нам ще в ній жити. І якщо не зробимо сьогодні, то буде погано завтра.